Друзі, моє вітання. Вчора я виходив в ефір і показав трасу Київ-Чоп, відрізок від верхнього СМТ Верхнє Синєвидне до Сполього, до міста Споле. Було сплошні ями. Сьогодні я перевірив, проїхався по даному відрізку і побачив, що ями вже полатали. Ну що, плюс на те, що реагує, плюс на те, що я вчора показав, вчора подзвонив на 102, сьогодні ще сказав, залишив скаргу на 112, вони поїхали і відреагували. Мінус, то що сьогодні морозу мінус 7 градусів і... Ну, не знаю. Вони просто зафукали. Скільки це протримається, не знаю. Давайте я вам покажу, а ви вже самі скажете, яка ситуація. Так, друзі. Ну що? Ви бачите? Воно все шуршаве. І не знаю, чи воно буде довго тримати. І як воно, не знаю. Машини їдуть. І чи вони буде, чи буде воно довго тримати, ми не знаємо зараз. Так, поки машин нема. Дивіться, давайте отаково. Розберемося, дивіться. Все, нема, бачите? Отак сьогодні працює дорожня служба. Все. Ну отак. В мороз ставимо, закриваємо, ніби звітуємось. Зараз вони прозвітуються, траса Київ-Чоп, скарга виконана, але скарга по великому рахунку, ну яма по великому рахунку, мінус 7. Зафукали знову, воно не ефективно. Плюс реагують, мінус зробили як-небудь. Так що, друзі, але все одно бачимо, що реакція є. Так що, якщо оця яма, яку я показав, і тут за деякий час будуть повилазити воно знову, я вже тоді буду писати, ну, на дану організацію, яка обслуговує, якої сьогодні на балансі даний відрізок траси Київ-Чоп, буду їх взувати. Ну, на сьогодні дякую, що ви реагуєте. Мінус, що ви зробили неякісно. Все, друзі, до зустрічі. Дякую. До речі, дорога СМТ Верхнє Підгородці солью посипано теж. Я теж нині залишав на 112. Так що, друзі, як би там не було, реагують. З вами був журналіст, правозахисник Явдик Володимир Іванович. До ваших послуг. Дякую, друзі. До зустрічі.